Привіт-привіт! Хочу вам показати дуже класний светр м'якої в'язки від бренду Wordbau. От ви лише погляньте, як він класно виглядає. Дуже м'який матеріал, гарно тягнеться. Такі базові кольори, тому класно підійде навіть для школи. Маємо ще ось такий мережений гарний вшитий комірчик. Ззаду ось такі гуцечки для зручності при одяганні. Дуже комфортний, стильний, теплий базовий светрик. Чудово підходить для осінньо весняного періоду, дуже гарний, і придбати ви його, як завжди, зможете на нашому сайті ilovemami.com.ua.